Топ-новиною цього тижня стало рішення Білого Дому таки направити Україні пакет військової допомоги. Але Пентагон стурбований, що це все ж разовий крок. Без виділення грошей Конгресом надавати зброю і боєприпаси надалі буде складно. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зараз на зв'язку із Конгресу США, де він з'ясував і настрої, і розклад сил. Отже, Дмитре, вітаю. Почнімо, будь ласка, з пакету. Коли його чекати на фронті? Льош, ну, воєнні поставки завжди закрита тема, але те, про що ми маємо право, можемо говорити в ефірі, американські військові якраз підтверджують, що ще задовго до формального рішення, до того моменту, коли під пакетом з'явився підпис президента, вони вже почали військово-транспортну авіацію передислоковувати і зброю, і боєприпаси, які потрібні Україні, потрібні просто тут і зараз, які входитимуть до цього нового пакету. Ну і таким чином щойно оголосили про цей пакет. Україна отримала хоча б, ну, щонайменше частину зброї і боєприпасів, які передбачені в цьому пакеті. Навіть військові пояснюють неформально, що є ще інша процедура. Тобто, коли вже відомо, що Україні щось виділятимуть, то спочатку є підпис президента, потім вони зброю і боєприпаси передають в Європі для того, щоб Росія не могла це відстежити. Ну, а, наприклад, вже в обід цього дня, тобто з таким лагом по часу, про це повідомляють пресі. Ну, якщо говорити про цей пакет, то дійсно пакет, якого чекали. Здебільшого цей пакет потрібен, щоб задовольнити цей снарядний голод, бо в ньому і снаряди калібру 155-го, і 105-го калібрів. Також передають стінгери, передають боєприпаси для хаймерсів, і кажуть, що їх дуже сильно не вистачало на фронті. Ну, а також, наприклад, передають запчастини для американської техніки. Ну, і є дуже важливий і цікавий момент, про який багато пише американська преса, це якраз те, що в цьому пакеті для України також боєприпаси для атакамсів. Втім, це боєприпаси, ну, умовно кажучи, середньої дальності, тобто б'ють вони десь на 160 кілометрів. Відповідно, це попередня модель тактичних ракет із меншою дальністю поразки. Відомо, що Україна неодноразово просила у Сполучених Штатів ракети більшої дальності, ракети, які би добували до 300 кілометрів. Відповідно, їх могли би використовувати для враження російських військових цілей в Криму. Втім, щоразу і американська адміністрація, і Пентагон говорили, що вони не можуть це надати, оскільки таких ракет не вистачає, власне, самим американським збройним силам. Ну і зараз це майже сенсація, пише Washington Post, що Пентагон уперше визнав, що він може замінити ці ракети ракетами новими, високоточними, PRSM, Precision Strike Missiles, те, що називається. Ну і коли це станеться, коли ракети більш дальнобойні зможуть передати Україні, то це дасть серйозну перевагу. Підкреслює американська преса, що це поки що попереднє рішення Пентагону, що ще немає згоди самого Джо Байдена. Втім, якщо про це вже почали говорити публічно, то це багато що означає. Ну і водночас це дійсно так. У Пентагоні зараз підтверджують, що цей пакет на 300 мільйонів, вдалося виділити завдяки коштам, які вже існували, вдалося виділити завдяки економії. І за словами речника Пентагону, ну, якраз навряд чи вони зможуть надати ще один пакет без того, щоб Конгрес таки проголосував за величезний 95-мільярдний пакет допомоги. Щодо нього, тут відбуваються такі політичні ігри, я би сказав. Демократи таки визначились зі шляхом, яким чином вони хотіли би проголосувати за цю частину в Палаті представників. Ну і станом на зараз вже є активною так звана обхідна петиція. Петиція, яка дозволила би не розглядати цей пакет на комітетах, обійти спікера Джонсона, забрати в нього повноваження, десь там пригальмувати із цим пакетом. Для того, щоб в зал винесли 95-мільярдний пакет, 60 з яких українська частина, треба 218 голосів. Ну і зараз я бачу, що вже зібрано 177 з них. Тобто 41 голос не вистачає. Дійсно, за збором голосів слідкують дуже пильно, дуже уважно. Ну, зокрема, і тому, що частина демократів не хоче давати голоси під обхідною петицією, тому що вони підтримують Палестину, ну, а відповідно, там же гроші ж не тільки України, там же гроші для Ізраїлю. З іншого боку, жоден республіканець, навіть проукраїнський, навіть дуже проукраїнський, поки не поставив свій підпис, тому що, знаєте, ну, щойно з'явиться перший підпис республіканця, зрозуміло, про це писатиме вся преса, ну, і ніхто поки що не хоче зіпсувати стосунки зі спікером Джонсоном.
тобто поки витримують паузу. Втім, в будь-якому разі те, що ми чуємо і від колишніх дипломатів, і від чинних представників Державного департаменту, і від самих конгресменів, і від стаферів Конгресу, вони прогнозують, що щойно ця історія із обхідною петицією завершиться, щойно вдасться, якщо вдасться цей пакет винести в зал, то голоси за затвердження пакету в Палаті представників мають набратися, вони наберуться. У всякому разі, такий прогноз. Ну і таким чином зараз поки що залишається ця політична інтрига, втім залишаються і величезні шанси, що буде пакет ухвалено, відповідно одразу його підпише президент, і таким чином ми зможемо отримати цю українську частину 60 мільярдів. Ну і це дасть можливість убезпечити Україну, убезпечити військові поставки і убезпечити економіку. Колеги, Льоша. Дмитро, слухай, ну дуже обнадійлива новина, але пакет – це разове надходження, нехай навіть дуже солідна сума. Він допоможе цьогоріч, але от хочу тебе запитати, але от чи є якийсь план, як не залежати від примхів конгресменів у майбутньому? Льош, ну про це думає американська адміністрація, неформально, в неформальних розмовах я чую це від топ-посадовців. Вони кажуть, що на цьому прикладі Конгрес настільки затягнув, пам'ятаєте, це ще тягнеться з осени. Вони зрозуміли, що не можна розраховувати на цю практику, коли американська адміністрація для України просила пакет за пакетом, вони голосувалися і надходили гроші. І тому зараз формується бюджет на 2025 рік, він практично вже презентований, і в цьому бюджеті якраз хотіли би для України закласти кошти, які би дозволили вирішити дуже багато питань. Ну, зокрема, є там вже прописана стаття на стримування Росії, це 1,5 мільярда доларів, стримування Росії і агресії Кремля прописано. Ну, і завдяки цій статті, вона досить широка, Держдеп зміг би профінансувати величезну кількість проєктів. І в бюджеті 2025 року американська адміністрація прописала цільові кошти для України. Там і економічна допомога, тобто гроші, які би дали можливість стабілізувати економіку, підтримати гривню, налагодити виплату пенсій, стипендій, зарплати, таке інше. Гроші для зміцнення енергетики, цільові гроші на розмінування. І напередодні якраз Державний департамент організував зустріч журналістів із 3 ключовими дипломатами, які займаються формуванням бюджету. Ну і від одного з них я хотів би, щоб ви зараз почули, що ми дізналися. Будь ласка. Ключовий пріоритет у цьому проєкті бюджету – забезпечити, аби війна Росії проти України стала для Москви стратегічною поразкою. Тому ми просимо 482 мільйони грошей, які дадуть Україні стабільну підтримку у критичних напрямках, у її захисті людей та своєї незалежності від Росії. Це також ресурси, необхідні для розвитку економіки та для надання гуманітарної допомоги українцям, людям сміливим та стійким. Втім, скажу відверто, ці гроші – лише доповнення до нашого запиту, який зроблено ще торік, восени. Гроші на 2025 рік є для бюджету базовими, проте вони не здатні замінити додатковий пакет, про який ми просимо Конгрес. Я хотів би розшифрувати цю цитату. По-перше, йдеться про 500 мільйонів для України. Ну, погодьтеся, сума велика. І, по-друге, дійсно, представники Держдепу підкреслюють, що це якраз більше грошей для підтримки економіки, для того, щоб допомогти енергетиці, навіть медицині українській. А військова частина, військові поставки, вони все також розраховують на той пакет, який і досі розглядають тут, в Конгресі. Ну, і за попередніми розрахунками, теж хотів би пояснити, якщо я буквально 20 секунд, дуже часто кажуть, 60 мільярдів для України в цьому пакеті. Це не зовсім так. Це українська частина 60 мільярдів. 10 з них має витратити Пентагон для того, щоб поповнити полички на своїх складах, поставити ту зброю, ті боєприпаси замість переданих Україні. Тобто, за попередніми розрахунками, я цікавився тут в Конгресі, десь більше 40 мільярдів безпосередньо має надійти до Києва. Ну і ідея американської адміністрації, що ці гроші могли би дати можливість Україні перечекати цей складний передвиборчий рік. Всі ці передвиборчі пристрасті, коли, ну, можливо, і трішки не до допомоги партнерам, а більше вони зосередяться на внутрішньополітичних проблемах. Втім, ці гроші, коли за них проголосують, мають якраз дати можливість Україні перечекати навіть і до січня, до моменту, коли присягу прийме або той самий президент на другий термін піде, або новий президент з'явиться в Америці. Втім, Україна би не залежала від політичної ситуації, ну і від примх конгресменів. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже тобі дякую за однодійливі новини. На зв'язку, нагадаю, був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Ми дійсно чекаємо на позитив з вашого боку океану. І ну, дійсно, всі українці сподіваються, що у США пам'ятають головний принцип. З великою силою приходить велика відповідальність. Дякую, Ді. На все добре.